Ранок на сьому продовжує свою роботу. Ну і зараз буду вам розповідати про те, які ж чудові гості до нас завітали. А саме це Дар'я Жихарєва, очільниця комунікаційного відділу Одеського художнього музею, та Валерій Коршунов, науковий співробітник Одеського художнього музею. Ну і будемо ми з вами говорити про те, що в нас був Міжнародний день музеїв 18 травня. Ви його не святкували саме 18 травня, у вас були на це причини, тому про них, з них і розпочнемо зараз. Так, ми вирішили перенести усю програму розважальну на ці вихідні, щоб нас відвідало якомога більше містян. Але 18 травня у нас був вільний вхід. Нас відвідало, не дивлячись на складні погодні умови, дуже велика кількість гостей, чому ми дуже раді. І ось ми вирішили, що святкувати Міжнародний день музеїв треба з нашими прихильниками, з нашими відвідувачами. І тому усю програму ми перенесли на ці вихідні. Ми запланували дуже багато заходів. Один з них – це… Давайте, вибачте, на початку. Що за тема? Так, тема цьогорічна тема Міжнародного дня музею – це майбутнє музеїв, відновлення та відтворення. І саме біля цієї теми будуть присвячені усі наші заходи. Центральною подією наших днів буде екскурсія, яка називається «Ретроспектива майбутнього». І про неї більше зможе розказати Валерій Коршунов, який буде її проводити. Так, власне, це екскурсія, присвячена безпосередньо темі цьогорічного дня музеїв, відтворення та оновлення. І вона була написана спеціально для цих вихідних, так би мовити, і розповідає, в принципі, про такі основні віхи історичні у житті музею. Тобто за 121 рік, безумовно, склалося багато ситуацій, які потребували новітніх підходів, взагалі нового погляду на музейне життя. Також були історії, які саме потребували певного втручання фізичного оновлення, тобто реставрації картин і таке інше. Ну і крім цього, одразу хочу запитати, чи потрібно заздалегідь записуватися? Тому що знаєш, що не всі можуть так. Обов'язково. Потрібно заздалегідь записуватися, навіть купувати квитки на нашому сайті, тому що на сайті. Тому що у групах дуже обмежена кількість людей. Ми можемо пустити одночасно тільки 15 осіб у зв'язку з карантинними обмеженнями. Тобто, щоб у нас в музеї було комфортно, безпечно, усі повинні бути в масках та дотримуватися дистанції. І саме для цього ми пускаємо лише по 15 осіб. Скільки часу дається цим 15 особам? Разом з екскурсоводом вони будуть проходити протягом 45 хвилин музею. Це лише з екскурсоводом можливо? Тобто просто прийти в цей день? Просто прийти в цей день, але екскурсія триває 45 хвилин разом з екскурсоводом. Отже, поговорили про центральну подію. Так. Що ще буде відбуватися? Ще у нас у 12.15, 22 та 23 травня будуть відбуватися практики усвідомленості з тренерами MindSpot. Тобто тренери будуть розповідати, як справлятися зі стресом, як налаштуватися, і все це буде на фоні мистецтва. Вони будуть розповідати, як правильно дихати, що ми забуваємо робити у такому швидкоплинному світі, як себе заспокоїти, як краще усвідомлювати та як краще споглядати мистецтво. А хто буде виступати тренерами? Тренери – це тренери Центру усвідомленості MindSpot, Наталя Нура та Віра Грузова. Мені здається, вони навіть до нас якось заходили в гості. Напевно. Дуже знайомі ім'я. Я пам'ятаю, що одного разу у вас була така цікава акція. Ви разом з ресторанами працювали, створювали шедеври, можна так сказати. Чи плануєте щось подібне? Цього разу ні. Ми такі акції проводимо зазвичай на день народження музею. І на цей день народження вона також буде проводитися, але у листопаді. А цього разу з нами будуть у дворі працювати наші вже давні партнери. Це Сорпресо Кофі. Можна буде прийти у двір музею та відвідати смачної кави. Також у дворі музею обидва дні о 14:00 розпочнеться концерт
22 травня буде виступати Роман Капітонов, а 23 травня – гурт «Екіпаж Каліпсо». Угу. А чому вирішили поєднати саме ці гурти, цих співаків з Міжнародним днем музею? Насправді ніяк. Вони не пов'язані з Міжнародним днем музеїв. Це не є нашою центральною подією. Це просто як комплімент нашим гостям. Що ось у нас є концерт, можете послухати музику. Це як подаруночок невеликий. Як Одеський художній музей пережив кризу і досі переживає? Можете, будь ласка, розповісти, що новенького у вас, можливо, з'явилося? З новенького ми, звісно, за цю кризу вийшли в онлайн. Нам там сподобалося. Тобто це були онлайн-екскурсії? Це були онлайн-екскурсії, і навіть ми записали відео-екскурсію, саме цю, яка буде проводитися на вихідних. Люди, які не мають змоги відвідати нас, чи не потрапили у групи, які обмежені за кількістю, вони можуть передивитися її на нашому Ютубі. А це якась мультимедійна штука? Тобто людина може якось керувати, чи просто це відео? Це просто відео. Так. Чи є якісь плани такі на майбутнє? Зробити якусь таку, не знаю, як її назвати правильно, якусь мультимедійну подорож по художньому музею? Насправді ми часто проводимо такі заходи, це онлайн-екскурсії, коли ми виходимо у прямий ефір і всі наші підписники можуть задавати питання в коментарях, чи просити показати саме цю картину. Угу. Тобто можна так написати, от покажіть мені ось це, так? Так. І злітають люди в Рим і покажуть, ну якщо ти хочеш якусь таку картину. Так, так. Я бачила на сторінці десь, можливо, тиждень, можливо, трохи менше часу пройшло назад. Ви показували, що готуєте щось цікавеньке. Це саме про ці екскурсії йшла мова? Так. Ага. І ще й готували нових екскурсоводів. Так. Бачите, ми все про вас знаємо. Заглянула я зараз у вашу програму і бачу, що плануються і майстер-класи. Так, у нас плануються два майстер-класи. Один – це з колажу. Євгенія Матюшко буде розповідати, як змінився колаж саме у постковідну еру, чому люди у цей період зацікавилися колажем, і, звісно, вони зможуть створити власний колаж. Також наша... Треба, вибачте, приходити зі своїми матеріалами? Ні, це ні, буде? Ні, матеріали всі ми передоставляємо. Також у нас буде майстер-клас, який проведе наша співробітниця Олена Трейненка. Вона... Це реставраційний майстер-клас. Вона буде розповідати, як реставрувати витвір мистецтва. Ми видамо умовні витвори мистецтва і будемо їх реставрувати так, як це роблять справжні реставратори. Лері, у мене до вас питання. Як ви взагалі пов'язали своє життя з художнім музеєм? Взагалі у мене був доволі такий довгий і дугою шлях до художнього музею. За освітою я взагалі астрофізик. Але ще з початку свого студентства почав займатися волонтерством і більше року тому прийшов до волонтерської команди Одеського художнього музею, а потім якось воно затягнулося. Мені раптово запропонували стати екскурсоводом, я раптово погодився. Ви любите розповідати щось людям, це дуже важко просто, я знаю, я трошки працювала екскурсоводом. Можливо, пригадайте, ми дуже любимо курйози в нашому ефірі чути від наших гостей. Я знаю, що це питання одразу якось так, який же там був курйоз, що ж згадати, і просто хаос відбувається в голові, але, можливо, щось пригадається або з екскурсії, або просто незвичайні ситуації, які відбувалися в музеї. Ну, нещодавно я саме пригадував такий курйоз. Цей курйоз пов'язаний ще із нашою виставкою мистецтва 60-х років «Суворі та стильні». Там я був волонтером в одному із залів, і один з гостей зацікавився картиною «Живе слово Ілліча». Я почав розповідати те, що пам'ятав із кураторської екскурсії, але людина сприйняла мої слова у штики.
І одразу почала розповідати про злочини комуністичного режиму, що Ілліч то взагалі не та людина, яка має виставлятися в музеї. Взагалі, зніміть цю. Так, зніміть це, відправте у фонд. Так, і у якийсь момент я розумію, що я надиктовую цьому чоловікові свій номер телефону, щоб він в телефоні, щоб він в Вайбері мені скинув фільм про злочини комуністичного режиму. Потім ми сидимо вже в кафе. Так, і так. Взагалі, мабуть, останній раз на Пасху я отримував від нього ще листівочку у Вайбері. Нічого собі. Ну, це, мені здається, дуже запам'ятовуються такі моменти на все життя. Так, можливо, так. Ще щось згадаєте з життя музею? Ні, одразу Дар'я так дивиться. Так. Ти розповідає, я нічого не пам'ятаю. Все спокійно, все дуже творче, та немає ніяких там... Що там може бути? Я маю на увазі такого. Я маю історію, але це не мені присвячений ефір, тому не буду розповідати. А ще один такий момент. Я трошечки там читала напередодні. Знаю, що ви проводите багато цікавих заходів, і люди прагнуть, щоб повторили ви це, тому що не всі встигали в різні часи. Ось перше моє питання: який захід ви вважаєте найбільш успішним, найбільш цікавим, там, де просто неможливо було вже сказати людям, що немає місць, відчіпіться вже від нас, ми не можемо вас пустити. Це, звичайно, наші нічні екскурсії OFAM Nights, які ми вперше провели на наш день народження, коли люди бачили, як оживають картини. Потім ми повторювали їх на святкові дні під час Нового року. І також було дуже багато людей, хто приходив, просив пустити. Я ж один, будь ласочка, пустіть мене. Дайте мені номер, я в Вайбері вам напишу, так? Ви кричали. Так, я вас буду на Пасху вітати. Я буду вас шукати. Мене запитували, хто моя мама. І що їй розкажуть, яка в неї доня, і не пустили її на екскурсію. Тож не забувайте бронювати собі квитки заздалегідь, щоб не було потім такої ситуації. Чи плануєте знову ж таки повторювати цей захід? Тому що я знаю, він був дуже популярним. Так, звичайно, ми плануємо його повторювати. Це дійсно був популярний захід і дійсно мало хто на нього потрапив через карантинні обмеження. Тож, звісно, він обов'язково повториться. Так, якщо що, я завжди мріяла стати картиною. Так, просто натяк, таке легесеньке. Ще в мене є до вас останнє питання. Мені вже підказують, що в нас не залишилося часу, тому я дуже стисло прошу вас повторити програму. Приблизно, де, коли потрібно бути та як реєструватися. Так, реєструватися можна на нашому сайті, купувати квитки також там. Ми розпочинаємо обидва дні об 11:00. Об 11:00, 13:00 та 15:00 можна відвідати наші екскурсії гротом. О 12:30, 6 разів на день кожну годину до 17:30 можна відвідати наші екскурсії ретроспектива майбутнього. О 12:15 це практики від Майндспот. О 13:15 та 17:15 – це майстер-класи від наших наукових співробітників та Євгенія Петрушко. А також о 14:00 кожен день у нас починається концерт. Тепер ви все знаєте. Я гадаю, що я б, наприклад, не змогла обрати, я б там весь день перебувала в музеї, але для того, щоб, наприклад, зробити як я, або хоча б щось побачити, я ще раз наголошую, потрібно зареєструватися, тому що саме 22 та 23 ви пригадаєте, що непогано було б сходити до художнього музею, там зараз так цікаво, і просто вже не буде квиточків. Тому просто в цю хвилину потрібно швиденько бронювати. Дякуємо вам величезно, що завітали до нас і розповіли про такі цікаві заходи. Дякую вам. Отже, на все добре. Ну, а Ранок на Сьомому продовжує свою роботу. І я буду просто неймовірно зараз вдячна, якщо режисер підкаже мені. А я можу так підказати тобі також. Просто треба ж слухати людей. Я і слухала людей. Я також нагадаю, що в нас були Дар'я Жихарєва, очільниця комунікаційного відділу Одеського художнього музею, та Валерій Коршунов, науковий співробітник Одеського художнього музею. Дякую вам ще раз, що завітали.